На день Святого Валентина пан Цимбідіум подарував мені одну квіточку. Але яку? Подивіться, який красунчик. Це він такий кремовий, майже білий. Я думаю, що він буде біліший. І цікава така губа в нього. Клас. Ну він один єдиний. Це перше домашнє цвітіння таке в нього. Красота. Якщо ближче подивитися. А ближче не наводиться. О, отакий він. Так, і ще Льюіс Принц. Принц, Трі Принц називається Льюіс. Розквітнув. Так, і ще друга їлочка розквітла в мініфалінопсіса. Ось так він квітне. Красунчик.